15 населених пунктів Харківщини під вогнем противникам. Росіяни гатять з артилерії одразу по декількох громадах. Вибухи лунали в Куп'янську, Вовчанську, Козачій Лопані. За словами очільника області Олега Снігубова, без постраждалих. А от як минає день в самому Харкові, ми дізнаємося у міського голови Ігоря Терехова. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. Давайте почнемо з оперативної ситуації. Я знаю, що у вас вже кілька разів сьогодні лунала тривога. Чи все минулося у вас добре? Ну так, дійсно, на протязі сьогоднішнього дня декілька разів лунала повітряна тривога, тому потрібно бути дуже обережними. Але, на щастя, прильотів по місту Харкова не було. Всі прильоти були по громадам, які розташовані навколо кордону з Російською Федерацією, навколо міста Харкова. Але, на щастя, по Харкову прильотів поки не було. Зараз у Харкові, я так розумію, як і по всій країні, похолодало істотно. Розкажіть, будь ласка, чи є в місті проблеми з опаленням, чи витримують навантаження електромережі, чи є ускладнення руху на дорогах? Так, дійсно, як і всі країни, у Харкові дуже похолодало, і сьогодні така мінусова температура зберігається по місту Харкова. Але хочу сказати, що на сьогоднішній час всі будинки міста, за виключенням одного будинку, який ми не відновили опалення, всі мають опалення. Цей будинок – це останній прильот, це там дуже важкі руйнації є, і сьогодні немає сенсу підключати там систему опалення, але на всіх інших будинках є опалення. Хочу сказати, що ми, окрім одного під'їзду, запустили все теплопостачання у тих розтрощених будинках, які були, на жаль, дуже пошкоджені під час останнього обстрілу міста Харкова. Навантаження електросистеми так, певно, є, але всі будинки сьогодні з електропостачанням, працює громадський транспорт. Хочу при нагоді сказати, що вже більш ніж рік у нас безкоштовний проїзд в громадському транспорту. Є водопостачання, працюють наші комунальні підприємства. Хочу сказати, що, незважаючи на негоду, десь приблизно 2000 дворових робітників комунальних наших підприємств працюють сьогодні для того, щоб був забезпечений проїзд по місту Харкову. Крім цього, працюють понад 200 одиниць прибиральної снігообиральної техніки, тому розчищаємо місто для того, щоб працював громадський транспорт, для того, щоб люди могли без проблем проїжджати по місту. Пане Ігоре, перед нашою з вами розмовою був сюжет про те, як на Київщині зараз людям вставляють вікна після ще останньої масованої атаки росіян. Як у Харкові з цим? Це особливо важливо з огляду на холоди зараз. У вас теж були дуже пошкоджені багато житлових будинків серед місті, і, зокрема, готель «Харків Палас». Як там справи з вікнами, з теплоізоляцією? Дійсно, це дуже потужний виклик ми маємо, бо тільки за час останніх вибухів було пошкоджено більш ніж 3000 вікон. І сьогодні ми зашили всі вікна, всі контура ДСП. У нас була така можливість. Я хочу подякувати Офісу Президента України, який надав нам таку потужну допомогу будівельними матеріалами. Сьогодні ми зашили всі ці вікна, але залишається проблема, то, що нам потрібно буде вставляти вікна людям. І ми працюємо сьогодні з нашими донорами, з фінансовими інституціями, з міжнародними фондами. І маємо певні домовленості для того, щоб за цей рахунок міжнародних фондів люди отримали вікна. Що стосується покрівель, то ми дійсно зробили все можливе для того, щоб, знаєте, локалізувати ці серйозні руйнації, які були задані ворогом
і покрівлі дуже постраждали. Тому сьогодні все ми привели до ладу, але коли буде у нас така можливість, це певний процес, це певний термін, ми будемо вставляти вікна людям, ми будемо ремонтувати покрівлю вже, знаєте, так серйозно, бо рунації дуже багато і потрібно дуже серйозно попрацювати для того, щоб все локалізувати. Напередодні відбулося засідання Ради оборони області, наскільки я знаю, ви теж брали в ньому участь. На ньому, зокрема, йшлося про те, що з похолоданням росіяни можуть посилити удари по енергетичній інфраструктурі. Чи готове місто до такого розвитку подій? Які заходи у зв'язку з цим вживаються? НАТО дійсно приймав участь у цій нараді, і є певне занепокоєння, тому що ворог буде, як я розумію, намагатися зруйнувати нам критичну інфраструктуру, об'єкти енергопостачання. Так, дійсно, ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону, і дуже багато зробили. І зробили таким чином, що у нас є можливості, знаєте, заміни, якщо буде певний виклик, заміни електропостачання, заміни теплопостачання, бо хочу сказати, що ми збудували за цей період дуже багато таких званих модульних котелів, які будуть працювати в автономному режимі, оснастили їх генераторами для того, щоб вони не залежали від централізованої системи електропостачання. Тому дуже багато зроблено і так дійсно ми підготувалися. Крім цього, хочу сказати, що в разі необхідності буде працювати у місті 75 пунктів незламності, вони теж оснащені всім необхідним, включаючи і генератори, для того, щоб люди могли зайти туди і провести певний час, поки буде все проведено до ладу. Тому працюємо над тим, щоб, знаєте, щоб людям було зручно, незважаючи на те, що так, є певні виклики і певне непокоєння того, що може бути такий обстріл по енергетичній інфраструктурі міста. Пане Ігоре, дуже вам дякую за оперативну і докладну інформацію. Це був харківський міський голова Ігор Терехов.